У Коломиї попрощалися з Андрієм Іванчуком. Сотні людей провели в останню путь народного депутата, почесного громадянина міста, засновника благодійного фонду «Покуття», відомого політика і мецената. Нагадаємо, Андрій Іванчук помер раптово на 51-му році життя. Поховали Андрія Іванчука на цвинтарі «Монастирок». Просто зараз він на небесах. Ще раз співчуваємо. Все своє життя Андрій жив заради людей, заради Коломиї, заради України. От я згадую за останні 10 років нашої спільної співпраці, скільки багато він зробив для нашого міста, для Коломийщини, для громад. Тільки варто згадати, вже всім відомі ті всі споруди, які були, і фонтан, і дзвіниця, і відновлення Благовіщенської церкви, і наша нова поліклініка, і лікарня, і медичне обладнання, і школи, і садочки, і конкурси дитячих малюнків, і просто допомога простим звичайним людям. З перших днів війни Андрій Іванчук був тут у нас, разом в штабі, в адміністрації військовій, працював, надавав допомогу для наших військових, військових частин, регулярно з ними зустрічався. Людина спішила жити, багато зробила, але я думаю, що ми сьогодні втратили ту людину, яка ще дуже-дуже багато могла зробити, як для нашого рідного краю, так і для України в цілому. Шкодуємо, сумуємо, вічна йому пам'ять. Це була людина, як місток, скажімо, до центральних органів влади. Тому дуже сумно, особливо шкода. І співчуття родині, ну і ціла громада, цілий Коломийський район, багато втрат. Лише ще повний сил, повної енергії, багато що можна було зробити для перемоги. Особливо там було так, скажімо, цінні його і поради, і допомога в перші дні війни, коли ми були розгублені. Він так взяв на себе таку роль лідера, і ми справилися. Хай з Богом спочиває. Безумовна втрата. Така невимовна втрата, тому що стратег – це був меценат, це була людина благодійної допомоги для всіх і особливо для освітян. Бо завжди, коли ми до нього зверталися, ми завжди отримували від нього допомогу. Але це була людина, яка завжди допомагала навіть будь-якій непересічній людині, коломиянам із нашого округу. Це справді людина, яка ніколи нікому нічому не відмовила. І дуже жаль великий, бо він ще молодий, міг ще дуже багато зробити для Коломиї і України.